Сумський міський голова Олександр Лисенко у проєкті «Влада сумчанам». Олександр Миколайович, я вас вітаю. Давайте почнемо з того питання, вітаю, яке з'явилося в соцмережах цими вихідними, про нібито ситуацію зі стоками, які скидались в річку Псел і її забруднювали. Які були ваші перші рішення по цьому питанню? Чи була вже перевірка? То зразу мною було дане доручення перевірити роботу наших очисних споруд, перевірити стоки, які там знаходилися. Відповідно, ми звернулися до екологічної інспекції, разом з ними опрацювали дане питання, зробили висновки і зробили відповідну експертизу. Зараз ми також, можу сказати, що питання треба вирішити стратегічно, а не просто одноразово. Ми зараз займаємося модернізацію наших очисних споруд. Ми виграли грант, і, до речі, я хочу сказати за це дякую тим підлеглим нашим, своїм підлеглим, хто саме прийняв участь в цьому грантовому проєкті, тому що грантовий проєкт – це 2 мільйони євро фінансування від європейських банків, і там також відповідна частка є коштів, які є грантовими. Невелика частина, це 25% буде наші кошти, а все інше буде грантові. Це велика така допомога до міського бюджету і до модернізації наших споруд. Ми обов'язково це зробимо. А які роботи передбачені? Але перше, грабельну будуть міняти. Угу. Тобто там багато робіт, до речі, велика кількість робіт зроблена, відстійники будемо дивитися на них також. Головне, що це змінить ситуацію, тому що дійсно наші очисні споруди, вони не ремонтувалися, я думаю, років 60 і капітально. Ми кожен рік що підтримуємо їх в робочому стані, але треба робити капітальну роботу, і ми це розуміємо. Це змінить ситуацію. Але те, що саме відбулося, пояснення і, до речі, висновки екологічної інспекції були наступні, що донний іл піднявся при зміні температури, і це щороку відбувається. Він піднявся, і саме це були не викиди, а саме донний іл. Зараз ми з'ясовуємо, що я створив ще одну робочу групу, уже куди долучив також громадських активістів, експертів, що вони разом ще раз опрацювали, тому що багато питань сьогодні є до очисних споруд. І ми розуміємо, що проблема є. Але ми намагаємося до цього підходити конструктивно, ефективно і зробити так, щоб ми не просто затикали діри, а щоб ми знаходили причини і робили це ефективно, якісно. Пригадаємо минулу осінь, коли абоненти котельні північної промвузла, це досить велика частина сумчан, отримали тепло десь з перших числах листопада, і це була форс-мажорна ситуація, пов'язана з ситуацією на підприємстві, на СМНВО, і вам вирішувати довелося її дуже в термінові такі стислі строки, і це була дуже нервова робота, я пригадую. Яка ситуація на сьогодні, чи можемо ми говорити про те, що зроблена якась робота, яка не допустить повторення цієї ситуації вже цієї осені? Те, що відбулося в минулому році, це була форс-мажорна ситуація, на мою думку. Я звинувачую в цьому і можу про це публічно, я казав, колишнє керівництво СНВО. Вони неправильно спрацювали, невчасно нам повідомили, і мені, я особисто їздив в Київ, вирішував питання, я був в Верховній Раді, я був в міністерствах, я був в усіх інстанціях, де можна, тільки я дійсно в НАК «Нафтогаз» не їздив, тому що там представник цієї компанії, яка розблокувала потім, вони туди їздили, тому що вони повинні це робити. Але питання було вирішено. Я хочу зараз не допустити цього ще раз. Но я зараз дивлюся на ситуацію, що сьогодні змінилося керівництво заводу. Я вчора тільки був на заводі. Я з Володимиром Матвійовичем Лук'яненко вчора спілкувався. І знову ми з ним казали про економічне відновлення самого підприємства, про технічне забезпечення, про опалювальний сезон, про ремонт доріг на території заводу ми вже розмовляємо, про під'їзні, підхідні тротуари і дороги до заводу, тому що завод оживає, завод просипається, починає працювати. І в цьому, я думаю, також заслуга і керівництва, і я хочу, щоб ми також це зрозуміли, і всі містяни зрозуміли, що ми робимо важливу справу, і ми повинні це робити разом. І якщо у вас є заборгованість, будь ласка, розрахуйтеся заборгованість перед КСП за опалення, тому що від цього також залежить і наступний опалювальний сезон. Тому що в них ситуація складна, але знову ми будемо допомагати. В них немає заборгованості за комерційний газ.
Це чітко вже мені вони довели. Я буду це контролювати, щоб її не з'явилося, або якщо з'явилося, щоб вони за неї розраховувалися. Ми будемо отримувати цю інформацію. Ми зараз готуємося, і вчора ми піднімали це питання, готуємося всі листи, готуємо до НАКу для того, щоб вони нам дали повідомлення, яка ситуація з лімітами. Впевненість заводу технічна сьогодні є, що вони включаться. Перевірку ми будемо проводити разом з ними, щоб ця технічна можливість нікуди не зникла. Ну, судя по ситуації, яка на заводі, я бачу, що, в принципі, вони кажуть про опалення, тому що взимку у них опалення не було на заводі, в цехах. Зараз вони вже кажуть, що вони готують всі потужності для того, щоб опалення було в цехах, для того, щоб вони постачали опалення містянам. І я думаю, що в цьому році ми спрацюємо краще, тому що є порозуміння вже з заводом. Що стосується саме схеми теплопостачання, я коротко скажу, що вона буде готова на 1 вересня згідно договірних умов. Зараз ми розробляємо можливості її розробки в тому стані, щоб ми могли постачати на все місто і від Суми теплоенерго, і від КСПУ також. При виникненні якихось форсажних ситуацій, щоб кожна із станцій могла постачати на все місто тепло. Я просто розумію, що раніше неправильно, що цього не робили. Треба було це робити ще 5-10 років тому. Зараз ми чітко розуміємо, що та схема теплопостачання, яка була стара, вона вже, ну, мінімум, морально застаріла, її треба модернізувати. Тому що суспільство розвивається, ми сьогодні бачимо інші шляхи сьогодні вирішення цих проблем. Сподіваємося на те, що питання газу буде вирішено, воно все ж таки газ буде зменшений по ціні, і в нас буде можливість опустити тарифи на опалення, і ми за цим зараз слідкуємо, тому що є вже і рішення апеляційного суду адміністративного міста Києва. По гарячій воді, по підготовці загалом, яка ситуація, от як міські служби готуються до опалювального сезону? Зразу після того, як тільки завершив опалювальний сезон, доручення на наступний день було, і вже зараз всі ми готуємося до опалювального сезону. Яким чином, що ми робимо? Ми ремонтуємо комунікації. Ми ремонтуємо не тільки комунікації в будинках, ми ремонтуємо сьогодні комунікації магістральні. І про це я неодноразово казав, що без заміни комунікацій ми не маємо нормального стану експлуатації. І ті роботи, які ми робимо, ми запланували на початку року, і ми йдемо по всім планам їх виконання. Тому, щодо стосується гарячої води, я хочу сказати, зараз у нас Сума теплоенерго на регламентних роботах до 1 серпня, з 1 серпня гаряча вода буде і в Копаковському, і в Зарічному мікрорайонах. От. І я думаю, що в цьому році ми ще краще підготуємося до зими, ніж в минулому. Єдине, я хочу сказати, що це проблема тільки постачання газу, але я думаю, що ми її будемо контролювати і не допустимо, що було в минулому році. Ну і зараз також дуже інтенсивно триває ремонт доріг. Багато вже таких, що їдеш із задоволенням, і водії радіють. Є зараз ділянки доріг, де роботи тривають. І які, може, ви ще назвете наступні об'єкти, де ще цього року буде оновлення? Я думаю, що по ремонтам доріг, мабуть, це найкраще видно, тому що якщо ми робимо комунікації, то це не видно. І люди бачать тільки десь розриття. До речі, ми зараз не копаємо, не перекопуємо повністю зараз всі вулиці. Ви бачите, прокули, що ми робимо проколами. Це дійсно є таке вже обладнання сучасне, слава Богу, що ми можемо не руйнувати хоча б існуючі дороги. От, але дороги видно, коли ми це робимо. Якщо, ну, бачите, до пологого будинку на басах вже дорога повністю зроблена. Хоча раніше діток везли, там тряслося все. От, якщо Героїв Крут, вже зроблена вся дорога повністю. Зараз Іллінська робиться. Вийшли ми на вулицю Гамалія, ремонтуємо. В планах у нас вийшли ми також на Нижню Сировицьку. В планах зараз також вийшли на комунікації по Пришипській площі. Ми там від Прокоф'єва до Пришипської площі зараз повністю робимо нову ливневу каналізацію, щоб не затоплювало нас вулиці чи приватного мікрорайону, щоб у нас можна було, щоб саму площу не затоплювало, тому що там озеро було величезне. Ми після того ми там зробимо обов'язково гарно відремонтовану дорогу. В планах багато доріг. Головне, щоб нам погода допомагала і не виводили кошти з нашого міста, більше так, як зробила обласна влада, тому що ми планували в цьому році зробити Харківську. Це 70 мільйонів проєкт, але вивели у нас 82 мільйони. Все, проєкт одразу зупинився, тому що ми не можемо вулицю Харківську робити клаптиками. Ми розпочати і завершити. Там буде капітальний ремонт, там є проєкт. Ми будемо її робити повністю з тротуарами, з бордюрним камнем, з оцими доріжками, з
технологічними тими проїзними шляхами по боках. Тобто вона капітально йде. Ну, наступному році у нас стратегічні плани – це чотири вулиці. Це Лужпи, Харківська, проспект Курський, тому що ми частину тільки його зробили, будемо завершувати, і вулиця Прокоф'єва. Тому що на Прокоф'єві ми вже бордюрний камінь виставили, будемо йти. Соколіна вулиця у нас в планах. Багато зараз з подорожнього фонду зараз йде тендер на 40 мільйонів, 8 мільйонів буде по Піщаному. Також готуємося до виконання цих робіт. Це буде багато доріг в приватному секторі. От, але я хочу сказати, ну, мабуть, скільки ми доріг не робили, все одно залишаться якісь ділянки, які треба ще зробити. От вулиця Даргомишська в цьому році також ми плануємо і зробити. Комунікації там зробили в минулому році. Тобто, ну так, робота по дорогах у нас йде згідно програми, яка існує. Це ремонт дорожнього покриття в нашому місті і тротуарного покриття в тому числі, тому що ми почали робити тротуари, і, до речі, тротуари, мої доручення робити тільки з асфальту, то потрібно. На минулому тижні проїхало до Сум 4 нових тролейбуси, при тому дуже цікаво, що є вже такі машини з автономним ходом, такі, що можуть їздити по вулицях, да, де немає ліній цих електричних. Чи планується іще нові закупівлі до кінця цього року? І, можливо, вже, якщо вже є плани на 2020 по додатковому оновленню комунального транспорту, то поділіться. Ну, єдина проблема, це знову ж кажу, це кошти, тому що от знову хочу сказати, що те, що у нас сьогодні йде за розписом мінус 50 мільйонів, це такого у нас в житті ще жодного разу не було. І саме велике недовиконання – це по надходженню від ПДФО. Це саме ті кошти, знову ж, які обласна влада вивела з нашого міста. Я вважаю, це просто незрозуміло, для чого це вони зробили. Тому що коли ми зараз розраховувалися за тролейбуси, то ми просто шукали кошти, ми знімали кошти з багатьох статей наших видатків для того, щоб знайти саме ці кошти, тому що ми по договору повинні вчасно розрахуватись. Ми розрахувалися, і зараз ці тролейбуси вийдуть на лінію. Але я хочу сказати, що, ну, на мою думку, я вже своїм підлеглим сказав, що, друзі, ви знаєте, я вас всіх дуже поважаю, але ви повинні стратегічно ефективно працювати. Ну, чому я один повинен думати про те, що треба купити в один рік, купити 20 тролейбусів? І вирішити проблему один раз і нам на 20 років. Тому я дав доручення на наступний рік розробити. У нас є в програмі ця можливість, в програмі тільки, не фінансування. Але запланувати фінансування на наступний рік мінімум це 10-15 тролейбусів. Краще було б 20, але мінімум 10-15 ми повинні придбати в наступному році. І ми виходимо на суму, на цифру 70 тролейбусів в місті Суми. Нам 75 тролейбусів в місті Суми, і ми забуваємо про те, що у нас є проблеми, там, що нам ці маршрутки потрібні, що у нас є проблеми по мікрорайонах, що у нас є проблема з аеропорта доїхати до Героїв Крут. Ми б зняли автобуси з тих маршрутів, куди ми поставимо тролейбус, і автобуси ми направляємо на приватний сектор. І ми закриваємо повністю проблеми. От, хоча я хочу сказати, що ми в цьому році у нас ще в планах автобуси, дай Бог, що у нас збереглося та надходження по фінансуванню, щоб ми все ж таки придбали в цьому році ще автобуси. І ми деякі, тому що ми відкриваємо зараз 16-й маршрут. Люди багато скаржаться про те, що коли був закритий Горківський міст, люди звикли, що по Шевченку класно ходив транспорт. А там тільки два маршрути, і сьогодні не можна нормально доїхати. Навіть від Шевченка до центрального ринку немає маршруту. А ми зробили тролею. Я своїм кажу, своїм підлеглим, друзі, навіщо, чому ви неефективно використовуєте тролею? І зараз будете про нас шостий маршрут, який буде з КПК по Шевченка прямо через ринок. Тобто людям буде зручно. Головне, щоб людям було зручно, я їм кажу, що ви повинні ефективно працювати, щоб люди розуміли, що якщо ми платимо податки, то ми придбаємо тролейбус і ви їх ефективно використовували. Ми зараз набрали ще одну групу 10 водіїв. Ми підняли зарплату водіям тролейбусів. Тому що я, друзі, моє стратегічне бачення, що у нас майбутнє за комунальним, екологічно чистим з економічно обґрунтованими тарифами транспортом. Щоб нас не шантажували приватні перевізники. Хоча я хочу їм сказати, ви теж розвиваєтеся. Ви маєте право, ви маєте такі ж самі права, як комунальний транспорт, які розвивайтеся якістю, програмами, пропонуйте свої програми. Я коли став міським головою, у нас в місті було тільки два нових тролейбуси. А сьогодні? Ну, це не правда, сьогодні вже більше 20. У нас відремонтовані майже всі тролейбуси старі. Ми капітально робимо ремонти. Це я побачив в Вінниці, провів цей досвід. З'їздили наші туди, подивилися. Я кажу, і старі можуть виглядати як нові.
Це чудово. Олександр Миколаївич, ще важливе питання – це підготовка наших шкіл і дитячих садків до нового навчального сезону. Які роботи проводяться і порівняно з минулим роком, чи збільшились суми фінансування, які виділяються на ці ремонти? І, може, на якесь оновлення обладнання, матеріальної бази? Ви знаєте, я завжди казав, що саме дороге, що у нас є, найдорожче – це наші діти. І коли ми йдемо в школу, от я талдичу вже їм всім, під'їзні шляхи, тротуари зробіть до всіх шкіл. Ну, раз і навсегда, вже скільки можна. То один рік не зробили, другий рік не зробили. Вже в цьому році я вже сам проїхав і кажу, 20-та школа тротуар, 9-та школа, це ж Дорогомирська, зараз дорогу будемо, щоб підхідний шлях був. Не через двір, да, не через двір, тому що ми в позаминулому році зробили через двір, біля школи зробили, все, вроді би, нормально. І по всіх школах, я кажу, але головне, щоб діти знаходилися в теплому, освітленому, гарному приміщенні. Щоб вони не мерзли, щоб було тепло, щоб було світло, щоб все було нормально, щоб були нормальні умови. Що ми для цього робимо? В цьому році ми виділили більше 20 мільйонів на капітальний ремонт шкіл. Але в цьому році у нас також є на енергоефективність і модернізацію будівель. У нас по проєкту грантовому є 33 мільйони гривень. І 13 з міського бюджету, і плюс 33 грантових. Це кошти Європейського Союзу, які ми виграли по грантах. І ви бачите, сьогодні у нас вже різні кольорові школи. У нас можна подивитися на 22-ту школу, у нас можна подивитися на 25-ту школу, можна подивитися на 24-ту школу. Я вам хочу сказати, що тут треба навіть зачитувати, тому що така кількість шкіл у нас сьогодні по термомодернізації, те, що ми робимо за рахунок грантових проєктів. Це у нас 7, 9, 20 школи. 13, ще раз повторюю, з бюджету і 33 грантових. Але по термомодернізації, по нашій програмі, нашій місцевій програмі, у нас пройшла термомодернізацію 1, 2, 22, 24, 25, 29, НВК номер 16, НВК номер 42, дошкільні заклади, садочки 2, 22. Це 100% наші кошти і це 100% наша програма. Це наше бачення. Ми хочемо сьогодні, щоб вони, діти були в нормальних умовах і щоб виховувалися вони вихователями також в нормальних умовах і мали гарні можливості. І я думаю, що ми й далі будемо над цим працювати. До речі, хочу про безпеку сказати, тому що ми почали в рамках програми автоматизація муніципальних телекомунікаційних систем 17-19 роки, ми почали встановлювати камери. Камери спостереження. Вся територія навколо шкіл повинна бути проглядатися не тільки внутрі, а також і зовні. І це у нас школи номер 4, 5, 13, 15, 20, 21, 30 школа. Загальна сума була виділена 770 тисяч на ці роботи, тому що ми розуміємо, що це безпека дітей. І тому далі ми будемо також над цим працювати. Про нову школу я можу сказати, що ми і далі будемо, отримавши кошти від держави, отримавши саму програму, ми будемо її вдосконалювати для того, щоб була також був нормальний рівень отримання знань. Для того, щоб уже по-новому, по новій системі діти наші навчалися. Для нас це дуже важливо. Ми будемо кожен рік поділяти саме цьому напрямку нашої роботи велику увагу. Дякую, Олександр Миколаївич, що приділили нам увагу і розповіли про наше життя і про нові проекти. Дякую.